Урок 1. Як ви розпочали свій день сьогодні? Привіт, Анна. Як ти сьогодні розпочав свій день? Сьогодні я розпочав вихідний з чашки кави. Це популярний спосіб розпочати ранок. Так, це допомагає мені відчувати себе більш пробудженим і зосередженим. Чи є у вас якісь ранкові ритуали чи процедури? Зазвичай мені потрібно кілька хвилин для розтягування і глибокого дихання. Це чудовий спосіб зосередитися перед початком дня. Це допомагає мені відчувати себе більш заземленим і готовим до наступного дня. Якісь конкретні плани чи цілі на сьогодні? У мене є кілька робочих завдань і зустріч в день. Звучить, що попереду напружений день. Не забудьте також робити перерви. Так, я обов'язково зроблю короткі перерви для відпочинку та розслаблення. Це важливо для підтримки продуктивності та добробуту. Я згоден, баланс є ключовим. Бажаємо вам вдалого та продуктивного дня, Анна. Дякую, Джон. Я ціную це. Гарного дня теж. Ласкаво просимо, Анна. Бережіть себе і чудового дня. Урок 2. Як ти почуваєшся сьогодні? Привіт, Анна. Як ти сьогодні почуваєшся? Я відчуваю себе зволоженим і освіженим. Це приємно чути. Ви пили достатню кількість води. Так, я подбав про те, щоб пити багато води протягом дня. Залишатися гідратованим важливо для нашого загального самопочуття. Я згоден, це допомагає мені відчувати себе більш енергійним і зосередженим. Будь-які поради щодо збереження гідратації. Я завжди ношу з собою пляшку з водою і часто ковтаю ковтки. Це хороша звичка. Легко забути пити достатню кількість води. Це вимагає певної практики, але з часом це стає другою природою. Ви помічаєте якісь переваги від зволоження? Однозначно. Це покращує мою шкіру, травлення та загальне здоров'я. Це чудово. Продовжуй добру роботу, Анна. Дякую, Джон. Я буду. Гарного вам дня. Ти теж, Анна. Залишайтеся зволоженими і бережіть себе. Урок 3. Чи включаєте ви фізичні вправи у свій розпорядок дня? Привіт, Анна. Ви включаєте вправи у свій розпорядок дня. Так, я роблю якусь вправу близько 30 хвилин. Це здорово. Які вправи ви зазвичай робите? Мені подобається поєднання кардіо та силових тренувальних вправ. Як ви знаходите час для фізичних вправ щодня? Я роблю це пріоритетом і планую це у свій день. Це розумний підхід. Послідовність є ключовою. Це допомагає мені залишатися активним і підтримувати свою фізичну форму. Чи є у вас улюблені вправи або тренування? Мені подобається біг, йога та вправи на вагу тіла. Це чудовий вибір для збереження форми та гнучкості. Вони добре працюють для мене і підтримують мене мотивованими. Як ви себе почуваєте після тренування? Я відчуваю себе енергійним і освіженим, готовим взяти на себе день. Дивно, як фізичні вправи можуть мати такі позитивні ефекти. Абсолютно.
Це важливо як для фізичного, так і для психічного благополуччя. Продовжуй добру роботу, Анна. Ваша відданість надихає. Дякую, Джон. Я ціную вашу підтримку. Ласкаво просимо, Анна. Проведіть фантастичне тренування сьогодні. Дякую, Джон. Ти теж. Будьте активні і бережіть себе. Урок 4. Ви сьогодні нанесли макіяж. Привіт, Анна. Ти сьогодні надягла макіяж. Так, я нанесла макіяж сьогодні вранці. Це здорово. Який макіяж ви зазвичай носите? Зазвичай я ношу основу, туш і помаду. Скільки часу зазвичай потрібно, щоб зробити макіяж? Мені потрібно близько 10-15 хвилин, щоб зробити макіяж. Чи є у вас улюблені бренди чи продукти для макіяжу? Мені подобається використовувати суміш аптечних та висококласних брендів. Приємно мати варіанти і знайти те, що вам підходить. Так, вся справа в особистих уподобаннях і тому, що змушує мене відчувати себе впевнено. У вас є якісь поради чи хитрощі з макіяжем? Я завжди обов'язково зволожую шкіру перед нанесенням макіяжу. Це хороша порада. Догляд за шкірою важливий для плавного нанесення. Абсолютно. Це допомагає моєму макіяжу виглядати більш природним і тривати довше. Ти завжди виглядаєш чудово, Анна. Ваш макіяж вам добре підходить. Дякую, Джон. Я ціную ваші добрі слова. Ласкаво просимо, Анна. Чудового дня з макіяжем. Дякую, Джон. Ти теж. Бережіть і гарного дня. Ти теж, Анна. Будьте красиві та впевнені в собі. Урок 5. Що ви сьогодні снідали? Привіт, Анна. Що ти сьогодні снідала? У мене був легкий сніданок з вівсяних пластівців з фруктами. Це звучить здорово і поживно. Так, це дає мені енергію, щоб почати день. Ви зазвичай їсте легкий сніданок. Так, я вважаю за краще починати свій день з чогось легкого. Ви пробували їсти яйця на сніданок. Так, іноді у мене яєчні з тостами. Яйця є хорошим джерелом білка. Вони змушують мене відчувати себе ситим і задоволеним. Вівсяна каша та яйця – це чудові варіанти сніданку. Вони забезпечують хороший баланс поживних речовин. Ви додаєте якісь начинки до вівсяної каші. Мені подобається додавати посипку кориці і крапельку меду. Це звучить смачно. Мені доведеться колись спробувати. Це додає вівсяній каші трохи смаку і солодкості. Дякуємо, що поділилися вибором сніданку, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Гарного вам дня. Ти теж, Анна. Насолоджуйтесь сніданком і бережіть себе. Урок 6. Що ви зазвичай пакуєте на обід? Привіт, Анна. Що ти зазвичай пакуєш на обід? Я швидко пакую салат або бутерброд на обід. Це зручний і здоровий вибір. Так, це дозволяє мені збалансовано харчуватися на ходу. Які салати ви робите?
Мені подобається змішувати зелень з овочами і додавати трохи білка, як курка або квасоля. Це звучить освіжуюче і ситно. Це мене задовольняє протягом дня. А як щодо бутербродів? Зазвичай я вибираю цільнозерновий хліб з нежирним м'ясом та овочами. Просто і смачно. У вас є улюблені заправки чи спреди? Мені подобається використовувати вінегрети або хумус як здоровішу альтернативу. Це хороший спосіб додати аромат без зайвої кількості калорій. Точно. Вся справа в пошуку балансу. Чи є у вас поради щодо швидкої та легкої упаковки обіду? Дуже допомагає підготовка інгредієнтів заздалегідь і використання контейнерів для багаторазового використання. Це розумний підхід для економії часу та зменшення відходів. Це зручно для напружених днів. Ну, ваші упаковані ланчі звучать смачно та поживно. Дякую, Джон. Я ціную це. Ласкаво просимо, Анна. Приємного обіду і гарного дня. Дякую, Джон. Ти теж. Бережіть себе. Урок 7. Як ви зазвичай їздите на роботу? Привіт, Анна. Як ти зазвичай їздиш на роботу? Я їду на велосипеді на роботу, це займає близько 20 хвилин. Це здоровий і екологічно чистий спосіб подорожувати. Так, це і зручно, і приємно. Чи стикаєтеся ви з будь-якими проблемами під час їзди на велосипеді на роботу? Іноді мені доводиться переміщатися по трафіку, але загалом це плавна їзда. Ви помітили якісь переваги від їзди на велосипеді на роботу? Це допомагає мені залишатися активним і економить гроші на транспорті. Це здорово. Це безпрограшна ситуація. Крім того, це освіжуючий спосіб розпочати та закінчити робочий день. Чи є у вас поради щодо безпечної роботи на велосипеді? Важливо носити шолом, дотримуватися правил дорожнього руху та мати світловідбиваюче спорядження. Безпека завжди повинна бути пріоритетом. Абсолютно, це дуже важливо під час їзди на велосипеді в місті. Ну, похвально, що ви обираєте велосипед як поїздку на роботу. Дякую, Джон. Мені це дуже подобається. Ласкаво просимо, Анна. Приємного велопроїзду на роботу і продуктивного дня. Дякую, Джон. Ти теж. Бережіть себе. Урок 8. Що перше, що ви робите, коли приступаєте до роботи? Привіт, Анна. Що перше, що ти робиш, коли приходиш на роботу? Мені подобається спочатку наздоганяти електронні листи. Це хороший спосіб залишатися організованим та інформованим. Так, це допомагає мені визначити пріоритети своїх завдань на день. Як ви ефективно керуєте своєю поштовою скринькою? Я намагаюся негайно відповісти на термінові електронні листи та класифікувати інші на потім. Будь-які поради щодо того, щоб бути в курсі електронних листів. Встановлення визначеного часу для перевірки та відповіді на електронні листи може бути корисним. Це розумний підхід, щоб уникнути постійних відволікань. Це робить мене зосередженим і на інших важливих роботах. Чи є у вас стратегії управління великим обсягом електронних листів? Я використовую фільтри та папки для організації та сортування своїх електронних листів. Це хороший спосіб зберегти речі організованими та легкодоступними. Так, це економить час і запобігає втраті важливих електронних листів.
Ну, здається, у вас є хороша система для управління електронною поштою. Дякую, Джон. Це допомагає мені залишатися продуктивним. Ласкаво просимо, Анна. Насолоджуйтесь продуктивним робочим днем. Дякую, Джон. Ти теж. Бережіть себе. Урок 9. Що наступне, що ви робите після перевірки своїх електронних листів? Привіт, Анна. Що наступне, що ти робиш після перевірки своїх електронних листів? Я перевіряю свій календар, щоб побачити, які зустрічі у мене є. Це хороший спосіб спланувати свій день і залишатися організованим. Так, це допомагає мені виділити час на різні завдання. Як ви розставляєте пріоритети своїх зустрічей? Зазвичай я надаю пріоритет зустрічам, виходячи з їх важливості та терміновості. Чи є у вас стратегії підготовки до зустрічей? Я обов'язково перегляну будь-які відповідні матеріали або примітки заздалегідь. Це активний підхід, щоб бути добре підготовленим. Це допомагає мені активно брати участь та робити внесок під час зустрічі. Будь-які поради щодо управління взаємними зустрічами. Важливо робити короткі перерви між зустрічами та залишатися зосередженими. Це хороший спосіб уникнути вигорання та зберегти продуктивність. Так, це дозволяє мені залишатися зайнятим і уважним. Ну, звучить, що у вас є хороша рутина управління своїми зустрічами. Дякую, Джон. Це допомагає мені залишатися організованою та ефективною. Ласкаво просимо, Анна. Вдалого дня зі своїми зустрічами. Дякую, Джон. Ти теж. Бережіть себе. Урок 10. Чи є у вас поради щодо уникнення руху під час поїздки на роботу? Привіт, Анна. Чи є у вас поради щодо уникнення руху під час поїздки? Зазвичай я приїжджаю рано і виїжджаю трохи раніше. Це розумна стратегія. Як це вам допомагає? Це допомагає мені подолати трафік і мати більш плавний рух. Чи є у вас конкретні часи, коли ви залишаєте роботу? Я намагаюся піти трохи до початку години пік. Це хороший спосіб уникнути пікових заторів. Так, це економить мені час і зменшує навантаження на дорозі. Чи вважаєте ви раннє прибуття корисним іншими способами? Так, це дає мені додатковий час, щоб оселитися та підготуватися до дня. Завжди приємно мати кілька хвилин спокою перед початком роботи. Безумовно, це допомагає мені розпочати день спокійно і цілеспрямовано. Ну, ваш підхід до подолання трафіку здається ефективним. Дякую, Джон. Це добре працює для мене. Ласкаво просимо, Анна. Плавних поїздок на роботу та продуктивного дня. Дякую, Джон. Ти теж. Бережіть себе. Урок 11. Що ви зазвичай робите по дорозі додому з роботи? Привіт, Анна. Що ти зазвичай робиш по дорозі додому з роботи? По дорозі додому я часто заїжджаю в магазин, щоб забрати свіжу їжу на вечерю. Це чудовий спосіб переконатися, що у вас є свіжі інгредієнти для їжі. Так, це дозволяє мені приготувати здорову та смачну вечерю. Чи є у вас улюблені речі, які ви любите забирати з магазину? Мені подобається отримувати різноманітні овочі, фрукти та нежирні білки. Це звучить як добре збалансована та поживна їжа. Це допомагає мені підтримувати здорове харчування і насолоджуватися приготуванням їжі вдома.
Будь-які поради щодо ефективного покупок у магазині. Зазвичай я заздалегідь складаю список покупок і дотримуюся його. Це хороший спосіб залишатися зосередженим і уникати імпульсних покупок. Так, це допомагає мені заощадити час і гроші. Ну, звучить, що у вас є хороша рутина для покупок продуктів. Дякую, Джон. Це добре працює для мене. Ласкаво просимо, Анна. Насолоджуйтесь свіжими інгредієнтами та смачно обідайте. Дякую, Джон. Ти теж. Бережіть себе. Урок 12. Що ви зазвичай робите, щоб розслабитися перед сном? Привіт, Анна. Що ти зазвичай робиш, щоб розслабитися перед сном? Я закручую перед сном о 10 годині. Це хороша звичка. Як ви розслабляєтесь? Мені подобається читати книгу або слухати заспокійливу музику. Це звучить як розслабляючий спосіб підготуватися до сну. Так, це допомагає мені очистити розум і розслабити своє тіло. Чи є у вас якісь інші заходи, які допоможуть вам розслабитися? Іноді я приймаю теплу ванну або роблю деяку ніжну розтяжку. Це чудові способи сприяти розслабленню та підготуватися до сну. Абсолютно, вони допомагають мені перейти в спокійний стан. Будь-які поради щодо гарного сну. Створення комфортного середовища сну та дотримання режиму сну може допомогти. Це хороший підхід до встановлення здорових звичок сну. Так, це сприяє кращій якості сну та загальному самопочуттю. Ну, звучить, що у вас є хороша рутина для розслаблення та гарного сну. Дякую, Джон. Це добре працює для мене. Ласкаво просимо, Анна. Спокійної ночі та солодких снів. Дякую, Джон. Ти теж. Бережіть себе. Урок 13. Я думав взяти її на вечері сюрприз сьогодні ввечері. Привіт, Анна. Я думав взяти її на вечерю сюрприз сьогодні ввечері. Це звучить як чудова ідея. Але я переживаю, що вона, можливо, вже має плани. Можливо, ви можете тонко запитати її, чи доступна вона сьогодні ввечері. Я не хочу зіпсувати сюрприз, якщо у неї є плани. Ви можете спробувати попросити її, не віддаючи сюрпризу. Це хороша пропозиція. Я знайду спосіб недбало запитати її. Важливо враховувати її графік, перш ніж планувати сюрприз. Так, я хочу переконатися, що це особливий вечір для нас обох. Я впевнений, що вона оцінить зусилля, які ви доклали до цього. Я сподіваюся, що так. Я хочу, щоб це був незабутній вечір для нас обох. Просто спілкуйтеся з нею і подивіться, чи працює сьогодні ввечері для неї. Ти маєш рацію. Я поговорю з нею і дізнаюся найкращий час для нашої вечері сюрпризу. Удачі, Джон. Сподіваюся, все вийде добре. Дякую, Анна. Я ціную вашу пораду. Ласкаво просимо, Джон. Насолоджуйтесь своєю несподіваною вечерею разом. Дякую, Анна. Бережіть себе. Урок 14. Як щодо того, щоб ми замовили піцу і разом подивимося фільм? Привіт, Анна. Як щодо того, щоб ми замовили піцу і разом подивимося фільм? Це звучить як чудова ідея. Яку піцу ви хотіли б?
Я в настрої на класичну піцу з пепероні. Ідеально, тоді я замовлю велику піцу з пепероні. Дякую, Джон. Це мій улюблений. Будь-які переваги фільму. Як щодо комедії чи бойовика? Звучить добре. Давайте підберемо смішну комедію, щоб полегшити настрій. Я перегляну варіанти і знайду хороший. Не поспішайте і дайте мені знати, коли ви вирішите. Добре, я знайду ідеальний фільм для нашої ночі піци. Я з нетерпінням чекаю цього. Це буде весело. Я теж, Джон. Це буде розслаблюючий і приємний вечір. Піца і кіно вечора з вами – це завжди найкраще. Дякую, Джон. Ви робите його особливим. Це моє задоволення. Давайте чудово проведемо час разом. Абсолютно. Давайте зануримося і насолоджуємося фільмом. Звучить як план. Піца і сміх – ось ми приходимо. Дійсно. Давайте зробимо це незабутньою ніччю. Добре, давайте все підготуємо. Ніч піци та кіно – ось ми. Не можу дочекатися. Давайте зробимо це чудовою ніч, Джон. Однозначно, Анна. Насолоджуйтесь вечором і бережіть себе. Ти теж, Джон. Проведіть фантастичний час. Урок 15. Допомога з деякими домашніми справами. Привіт, Анна. Ви згадали, що хочете, щоб я сьогодні допоміг у деяких домашніх справах. Так, Джон. Було б чудово, якби ви могли простягнути руку. Звичайно, я радий допомогти. Що потрібно зробити? Нам потрібно очистити ванну кімнату і пропилососити підлоги. Добре, я подбаю про прибирання ванної кімнати. Дякую, Джон. Я займуся пилососом. Давайте працювати разом і робити це ефективно. Погодьтеся, командна робота зробить це простіше і швидше. Чи варто спочатку почати з ванної кімнати? Так, давайте спочатку займемося прибиранням ванної кімнати. Чи є у нас всі необхідні засоби для очищення? Так, вони під раковиною. Візьміть те, що вам потрібно. Добре, я зберу засоби для очищення та почну. Я візьму пилосос і почну пилососити. Давайте обов'язково очистимо кожен кут і поверхню. Увага до деталей важлива для ретельного прибирання. Я витираю унітаз, витираю раковину і очищу душ. Я пропилососу підлоги і переконався, що вони бездоганні. Ми хороша команда, Анна. Ми можемо це досягти. Абсолютно, Джон. Разом ми можемо впоратися з чим завгодно. Після того, як ми закінчимо, ми можемо розслабитися і насолодитися нашим чистим домом. Буде приємно відпочити в охайній обстановці. Давайте приступимо до роботи і зробимо будинок сяючим. Готово, налаштуйте, ідіть. Давайте зробимо це, Джон. Добре, Анна. Давайте зробимо будинок блискучим. Удачі, Джон. Давайте виконаємо ці справи. Дякую, Анна. Удачі вам теж. Давайте зробимо все можливе. Давайте зробимо це.
Урок 16. Планування гри у відеоігри цілий день. Привіт, Анна. Я думав планувати грати у відеоігри цілий день. Це звучить як весела ідея. У які ігри ви хочете грати? Я маю на увазі кілька ігор, як от гоночні та пригодницькі ігри. Ви хочете грати разом чи соло? Було б чудово, якби ми могли грати разом. Звичайно, я готовий до гри. Давайте зробимо це ігровим марафоном. Приголомшливо. Ми можемо по черзі пробувати різні ігри. Чи є у нас закуски та напої для нашої ігрової сесії? Я візьму закуски та напої, перш ніж почнемо. Ідеально, важливо залишатися підживленим і зволоженим. Давайте налаштуємо ігрову консоль і приготуємося до гри. Я візьму контролери і налаштую ігрову зону. Чи варто починати з гоночної гри? Звучить добре. Давайте подивимося, хто кращий водій. Виклик прийнятий. Будьте готові з'їсти мій пил. Ми подивимося про це. Я надам вам жорстку конкуренцію. Давайте розважитися та насолоджуватися нашим ігровим днем разом. Абсолютно, це все про те, щоб добре провести час. Я вдячний за те, що ви приєдналися до мене на ігровий день. Немає проблем, Джон. З вами завжди весело грати в ігри. Давайте створимо незабутні ігрові спогади сьогодні. Я до цього готовий. Давайте піднімемося на рівень і підкоряємо ці ігри. Добре, Анна. Гра продовжується. Гра продовжується, Джон. Давайте зробимо це. Удачі, Анна. Нехай ігри почнуться. Дякую, Джон. Нехай переможе найкращий геймер. Урок 17. Чи варто мити посуд або вакуумувати? Привіт, Анна. Я повинен мити посуд чи пилососити. Як щодо того, щоб ви помити посуд, а я впораюся з пилососом? Звучить як план. Тоді я почну з посуду. Дякую, Джон. Я ціную вашу допомогу. Немає проблем, Анна. Я радий внести свій внесок. Давайте обов'язково ретельно вимиємо посуд. Безумовно, ми хочемо, щоб вони були чистими. Я візьму пилосос і приступаю до роботи. Чудово, підлоги будуть бездоганними в найкоротші терміни. Ми створюємо хорошу команду, коли справа доходить до домашніх справ. Це правда, ми добре працюємо разом. Важливо, щоб наш будинок був чистим і охайним. Згоден, чистий будинок відчуває себе комфортніше. Давайте приступимо до роботи і якісно закінчимо завдання. Давайте зробимо це. У нас буде все блискуче в найкоротші терміни. Я радий, що ми можемо покладатися один на одного за допомогою. Я теж, Анна. Ми можемо зробити все разом. Після того, як ми закінчимо, ми можемо розслабитися і насолодитися нашим чистим простором. Це найкраща частина. Чистий дім так освіже. Добре, давайте почнемо і зробимо його блискучим. Готово, налаштуйте, ідіть. Давайте розберемося з цими справами. Удачі, Джон. Давайте зробимо цей посуд та підлогу. Дякую, Анна. Удачі вам теж. Давайте зробимо все можливе.
Давайте зробимо це. Урок 18. Чи варто виносити сміття та прибирати ванну кімнату? Привіт, Анна. Чи варто виносити сміття та прибирати ванну кімнату? Так, давайте сьогодні вирішуємо ці завдання. Я подбаю про вивезення сміття. Дякую, Джон. Я займуся прибиранням ванної кімнати. Обов'язково щільно зав'яжіть мішок для сміття. Ми не хочемо розливів чи безладу. Я візьму сміттєвий контейнер і вирушу на вулицю. Не забудьте замінити сумку на нову. Не буду, подбаю про те, щоб все було чисто та охайно. Я зберу прибиральні засоби для ванної кімнати. Ретельно очистіть раковину, туалет і душ. Я прочищу кожен куточок і зроблю його блискучим. Ми хороша команда, Анна. Ми можемо зробити це ефективно. Абсолютно, Джон. Разом ми можемо впоратися з будь-яким завданням. Коли ми закінчимо, у нас буде свіжий і чистий дім. Буде дуже приємно мати все в порядку. Давайте приступимо до роботи і швидко закінчимо ці справи. Готово, налаштуйте, ідіть. Давайте зробимо наш дім бездоганним. Удачі, Анна. Давайте виведемо сміття і очистимо ванну кімнату. Дякую, Джон. Удачі вам теж. Давайте зробимо все можливе. Ходімо. Урок 19. Будь ласка, покладіть його назад на полицю. Анна, тобі скинула тарілку. Будь ласка, покладіть його назад на полицю. Вибачте, Джон. Наступного разу я буду обережніше. Нещасні випадки трапляються, просто будьте обережні. Я подбаю про те, щоб поводитися з речами обережно. Важливо уникати зайвих поломок. Я розумію, Джон. Я буду уважніше. Дякую, Анна. Давайте запобігаємо подальшим нещасним випадкам. Відтепер я буду приділяти додаткову увагу. Це чудово, ми можемо уникнути майбутніх нещасних випадків. Я ціную ваше розуміння, Джон. Всі ми робимо помилки, просто вчимося на них. Звичайно, я сприймаю це як урок. Давайте рухатися вперед і бути обережнішими в майбутньому. Домовилися. Відтепер більше ніяких аварій. Я тобі довіряю, Анна. Я знаю, що ти зробиш краще. Дякую тобі за віру в мене, Джон. Ласкаво просимо. Давайте збережемо наші речі в безпеці. Однозначно, Джон. Давайте разом будемо обережнішими. Урок 20. Я думаю, що ти дивовижна домогосподарка. Анна, я думаю, що ти дивовижна домогосподарка. Дійсно? Дякую, Джон. Ви так добре керуєте домогосподарством. Я намагаюся щоб все було в порядку. Ви чудово вмієте прибирати та організовувати. Важливо створити комфортну обстановку. Ви також фантастичний кухар. Мені подобається готувати для нас смачні страви. Ви дбаєте про всіх з такою любов'ю. Я хочу переконатися, що всі відчувають турботу. Нам пощастило мати тебе в нашому житті. Я вдячний бути частиною цієї родини.
Ваша відданість і наполеглива праця не залишаються непоміченими. Дякую, Джон. Ваша підтримка багато значить. Ви справді дивовижна домогосподарка. Я ціную твої добрі слова, Джон. Урок 21. Я зроблю салат. Я зроблю салат. Чудово! Я приготую часниковий хліб. Вам потрібна допомога з цим. Ні, це досить просто. Добре, просто дайте мені знати, якщо вам щось потрібно. Підійде. Дякую, Джон. Ласкаво просимо, Анна. Насолоджуйтесь приготуванням чесникового хліба. Я буду, Джон. Салат теж буде смачним. Я сподіваюся, що так. Ми створюємо чудову команду на кухні. Однозначно. Ми завжди весело готуємо разом. Це правда. Кулінарія нас зближує. Це чудовий спосіб зв'язатися. Домовилися. Давайте тоді почнемо. Так, давайте разом приготуємо смачну страву. Я зроблю салат. Чудово! Я приготую часниковий хліб. Вам потрібні якісь конкретні інгредієнти для салату. Підійде лише трохи салату, помідорів та огірків. Гаразд, я візьму їх з холодильника. Дякую, Джон. Як щодо пов'язки? У нас в коморі є італійська заправка. Ідеально. Це мій улюблений. Я радий, що вам це подобається. Чи є ще щось, що я можу зробити? Не могли б ви помити і нарізати овочі, будь ласка. Звичайно. Я подбаю про це. Дякую, Джон. Ти велика допомога. Мені приємно, Анна. Ми створюємо хорошу команду. Однозначно. Веселіше готувати разом. Я згоден. Крім того, їжа також смачніша. Абсолютно. Домашні страви найкращі. Я вже уявляю, наскільки смачною буде наша вечеря. Я теж. Я голодую, просто думаючи про це. Ну, давайте більше не змушуємо шлунок чекати. Домовилися. Давайте приготуємо їжу і насолоджуємося нашою їжею разом. Урок 22. Давайте вирушимо до продуктового магазину. Анна, підемо до продуктового магазину. Звичайно, нам потрібно отримати все, що нам потрібно. Чи є у нас список покупок? Ще немає, але ми можемо зробити його швидко. Чудово, візьму ручку і папір. Нам потрібні фрукти, овочі та трохи м'яса. Чи варто також купувати молочні продукти? Так, молоко, сир та йогурт були б добре. Якась конкретна марка чи тип? Просто звичайні, які ми купуємо. Добре, ще щось у списку. Можливо, також хліб і яйця. Гаразд, ми майже закінчили зі списком. Не забувайте про закуски та напої. Правильно, чіпси, сода та вода. Ідеально, наш список повний.
Давайте візьмемо наші гаманці і вирушимо. Готовий до відправлення. Давайте отримаємо все необхідне. І, можливо, кілька ласощів і для себе. Звичайно, невелика нагорода за нашу поїздку по магазинах. Давайте зробимо це веселою та продуктивною прогулянкою. Абсолютно. Вирушаємо до продуктового магазину. Урок 23. Нам було важко вибрати правильні фрукти та овочі. Анна, нам було важко підібрати правильні фрукти та овочі. Так, було важко знайти ті, які були дозрілі. Я думаю, що ми повинні шукати тверді, але не надто жорсткі. Це хороший момент. М'які плоди можуть бути перезрілими. А овочі повинні бути яскравого кольору і без плям. Безумовно, ми хочемо, щоб вони були свіжими та поживними. Це зайняло деякий час, але я думаю, що ми добре попрацювали, вибравши їх. Я згоден. Наші зусилля окупляться смачними стравами, які ми приготуємо. Варто докласти додаткових зусиль для якісних інгредієнтів. Абсолютно. Важливо визначити пріоритет свіжості та смаку. Давайте подбаємо про те, щоб правильно зберігати та обробляти їх і вдома. Так, ми повинні тримати їх у належних умовах, щоб зберегти їх свіжість. Я радий, що ми пройшли цей процес разом. Я теж. Ми створюємо чудову команду навіть у складних ситуаціях. Це правда. Наша рішучість та командна робота завжди досягаються. Давайте насолоджуватися плодами нашої праці і створювати дивовижні страви. Я не можу дочекатися. Готувати з вами – це завжди пригода. Так само, Джон. Давайте зробимо кулінарну магію. Дійсно, давайте почнемо і зробимо щось смачне. Урок 24. Ми можемо просто спробувати згадати те, що нам потрібно. Анна, ми можемо просто спробувати згадати, що нам потрібно. Гаразд, давайте подивимося, чи зможемо ми все згадати. Фрукти, овочі, м'ясо, молочні продукти, хліб, яйця, закуски та напої. Правильно, у нас все вийшло. Давайте вирушаємо до каси. Сподіваюся, ми нічого не забудемо. Я буду стежити за товарами в кошику. Чудово, давайте закінчимо наші покупки гладко. Нам вдалося закінчити шопінг без жодних нещасних випадків. Це полегшення. Тепер давайте повернемося додому. Я не можу дочекатися, щоб розвантажити продукти та розслабитися. Це був досить продуктивний день. Безумовно, ми багато чого досягли. Дякую, що була таким чудовим партнером по магазинах, Анна. Також дякую, Джон. Давайте повернемося додому і насолоджуємося рештою дня. Домовилися. Прийшов час розслабитися і насолодитися нашими покупками. Давайте приготуємо смачні страви з інгредієнтів, які ми отримали. Звучить як план. Давайте максимально використаємо наші продукти. Абсолютно. Додому, милий дім, ось ми приїжджаємо. Давай підемо. Додому. Урок 25. Я, можливо, не найкращий у шопінгу. Анна, я, можливо, не найкраща в покупках. Нічого страшного, Джон. У всіх нас є свої сильні сторони. Я просто вдячний за те, що ти поруч з моїм боком.
О, дякую. Я радий допомогти. Ви організовані і полегшуєте справи. І ви підтримуєте, і чудова компанія. Разом ми створюємо ідеальну команду. Правильно. Ми добре доповнюємо один одного. Я ціную ваше терпіння та керівництво. Мені приємно, Джон. Ми в цьому разом. Я не міг попросити кращого партнера по магазинах. Це дуже люб'язно від вас сказати. Давайте продовжувати вирішувати виклики разом. Абсолютно, Джон. Ми можемо впоратися з усім, що потрапляє на наш шлях. З тобою на моєму боці я відчуваю себе щасливим і впевненим. Я відчуваю те саме, Джон. Ми створюємо чудову команду. Давайте продовжувати підтримувати і заохочувати один одного. Однозначно. Разом ми можемо зробити все, що завгодно. Дякую, Анна. Я вдячний за вашу присутність у моєму житті. Також дякую, Джон. Я відчуваю те ж саме. Урок 26. Стежте за тим окропом. Анна, стежте за тим окропом. Ні, дякую за попередження. Безпека завжди стоїть на першому місці на кухні. Я ледь не пролила його на себе. Будьте обережні при поводженні з гарячими рідинами. Я подбаю про те, щоб бути обережнішим. Нещасні випадки можуть трапитися, але ми повинні їм запобігти. Ви маєте рацію, ми повинні пріоритетувати безпеку. Давайте наступного разу скористаємося рукавицями для духовки або тримачами для горщиків. Гарна ідея, яка захистить наші руки. І не забудьте тримати безпечну відстань від печі. Я буду пам'ятати про це, дякую за нагадування. Краще бути в безпеці, ніж шкодувати. Абсолютно, ми завжди повинні бути пильними. Готувати їжу приємно, але ми повинні бути напоготові. Погодьтеся, безпека ніколи не повинна бути порушена. Тепер, коли ми знаємо, давайте продовжимо готувати. Так, давайте будемо діяти обережно і закінчимо нашу трапезу. І пам'ятайте, командна робота зберігає нас у безпеці. Однозначно, разом ми можемо запобігти нещасним випадкам. Чудово, давайте продовжимо готувати і залишатися в безпеці. Абсолютно, давайте закінчимо те, що ми почали. Урок 27. Чому у нас під рукою рушник? Анна, чому у нас під рукою рушник? Він нам потрібен, щоб витирати будь-які розливи або безлад. Ах, це має сенс. Це розумна ідея. Це допомагає зберегти кухню чистою та безпечною. Абсолютно, рушник – корисний засіб. Важливо негайно усунути розливи. Таким чином, ми запобігаємо нещасним випадкам або ковзанням. Крім того, більш гігієнічно мати чисту робочу область. Погодьтеся, чистота важлива на кухні. Давайте завжди тримати рушник в межах досяжності. Гарна ідея, ми повинні зробити це звичкою. Це маленький крок, який може мати велике значення. Абсолютно, рушник може заощадити нам час і сили. І це підтримує наше середовище приготування їжі в порядку. Я радий, що у нас під рукою є рушник. Я теж, це просте, але практичне рішення.
Давайте продовжимо готувати, знаючи, що ми готові. Безумовно, давайте вирішуємо будь-які розливи нашим надійним рушником. Вперед до чистої та смачної їжі. Це дух, Джон. Давайте приступимо до приготування. Урок 28. Я купив тобі квіти. Анна, я купила тобі квіти. О, як ви вдумливі, Джон. Я думав, що вони скрасять ваш день. Це так солодко. Дякую. Ви заслуговуєте на щось особливе. Ти завжди знаєш, як змусити мене посміхнутися. Я радий, що вони вам подобаються. Вони прекрасні. Я ціную цей жест. Це лише маленький знак моєї вдячності. Ну, це багато значить для мене. Ви заслуговуєте на все щастя в світі. Дякую, Джон. Ти дивовижна. Ласкаво просимо, Анна. Ви заслуговуєте на найкраще. Мені пощастило мати тебе в моєму житті. І мені пощастило мати тебе, Анна. Ці квіти зробили мій день яскравішим. На це я сподівався. Місія виконана. Ще раз дякую, Джон. Ти найкращий. Мені приємно, Анна. Що завгодно для тебе. Урок 29. Чи знаєте ви, де знаходиться найближча станція метро? Анна, ти знаєш, де знаходиться найближча станція метро? Так, найближча станція знаходиться всього в декількох кварталах. Це зручно. Скільки часу потрібно, щоб там гуляти? Це повинно зайняти у нас близько 10 хвилин пішки. Ідеально, ми можемо заощадити час, взявши метро. Безумовно, це швидше, ніж їздити в цьому трафіку. Чи легко знайти станцію? Так, він добре позначений і по дорозі є знаки. Чудово, тоді ми не заблукаємо. Не хвилюйтеся, я добре знаю маршрут. Чи варто купувати квитки, перш ніж приїхати? Їх можна купити на вокзалі. Це зручніше. Скільки коштує проїзд? Це $2,50 за поїздку. Це розумно. Переконайтеся, що у нас є готівка або картка. Гарна ідея, ми не хочемо ніяких сюрпризів. Я з нетерпінням чекаю поїздки на метро. Я теж, це зручний спосіб пересуватися містом. Дякую, що направили нас, Анна. Ласкаво просимо, Джон. Давайте зараз вирушаємо на станцію. Вирушаємо. Урок 30. Як ми можемо туди потрапити? Анна, як ми можемо туди потрапити? Дістатися туди можна, повернувши праворуч на світлофорі. О, я бачу. Отже, нам просто потрібно йти дорогою. Так, продовжуйте рухатися прямо, поки не досягнете світлофора. А потім ми повертаємо праворуч, правда? Так, поверніть праворуч на вогні, і він буде ліворуч від вас. Це велика будівля чи легко помітити? Це велика будівля з вивіскою, тому її має бути легко помітити. Це звучить просто. Дякую за вказівки.
Немає проблем, раді допомогти вам знайти свій шлях. Я радий, що ви тут, щоб орієнтуватися. Я був там раніше, тому знаю шлях. Це заспокоює. Давайте слідувати вашим вказівкам. Просто залишайтеся зосередженими і стежте за світлофорами. Підійде. Готові їхати? Абсолютно, давайте рухатимемося в правильному напрямку. Вперед до місця призначення. Ходімо, Джон.